поки не встановить свою кореневу систему. Із-за чого? Дуб, ну явор, от бачите явор. В нього поверхнева коренева система. І він має от. От за счет цих волосків він живе, в нього поверхнева. А в дуба йде центральна стержнева система. Дайте мені дуба. Стандартний саджаний дуба може мати 20-25 сантиметрів, може мати центральний стержневий до метра. При викупці з питомника ми його прирубуємо центральний стержневий, тому що він пішов на глибину, ми його прирубаємо.